про ситуацію сьогоднішнього дня в контексті протидії, запобіганню і заходом із лікування інфікованої особи коронавірусом на території Чернівецької області. Хочу і можу повідомити вам про те, що до обласної клінічної лікарні у інфекційне відділення доправлена ще одна особа із підозрою на цю інфекцію. Це особа, яка не перебувала за кордоном, але належить до числа контактних осіб із людьми, які повернулися із-за кордону, з симптоматикою, температурою, і перебуває під наглядом лікарів, в тому числі направлені до Києва Центральної державної лабораторії її проби. І таким чином сьогодні перебувають 6 осіб під наглядом лікарів. Впродовж сьогоднішнього дня ми очікуємо на офіційні результати із Центральної державної лабораторії з Києва. Як тільки ми їх отримуємо, ми повідомимо вас всіх, опублікуємо їх для того, щоб знати, який результат і з яким випадком лікарі мають до діла.